Сегодня 95-й день гражданской блокады Крыма. На пропускных пунктах все спокойно. Сегодня на Чонгаре прошел концерт. Детальнее Гульсум Халилова. Концерт на Чонгаре. Сегодня в Центральный штаб гражданской блокады Крыма приехали артисты и волонтеры из общественной благотворительной организации под названием «Шлях до дому». Для активистов и бойцов исполняли патриотические песни. На селі був трактористом, став майстерним, я танкістом. Ой, мамо, мила мамо, москаля убив. Мы приехали с такой вот миссией, как бы поддержать наших воинов, вот, поддержать их дух. Ну, конечно, мы им везли гуманитарную помощь, вот, и заодно, поскольку мы артисты, то мы поддержать их дух песнями своими. И вот вместе с капелланом, отцом Николаем, вот, мы ездим по частям и вот даем такие мероприятия. Волонтеры и артисты приехали в составе 7 человек. Среди них и представители организации Духовной службы капелланов. І наша акція, духовна акція «Шлях єднання. Мати Божа прийме Україну» – це немов би намагання зібрати велику по всій українській землі таку козацьку раду, на котрій обговорюємо, збираємось, спілкуємось і якраз намагаємось так би прийняти те рішення, як же нам ту хату будувати, як нам подолати роздори, як нам подолати чвари, як нам подолати непорозуміння. Нам потрібно більше, тесніше єднання сердець. По словам организаторов, с такими концертами они выступают часто в горячих точках. Сегодня же приехали на гражданскую блокаду Крыма. Считают, что такую акцию нужно было организовать намного раньше. На жаль, 2 роки ось так відбувається. Це, наскільки мені відомо, в історії це вперше, що окупанту дуже сильна окупована країна допомагає всім, чим може. Так що я вражений мужності і кримців, і наших правосеків, що вони все ж таки спромоглися зробити цю блокаду. І я вважаю, що це треба робити, і що це прискорить нашу перемогу. В целом, сегодня на пропускных пунктах все спокойно, провокаций здесь нет. Гульсум Халилова, Кристина Лизагуб, Заман, АТР.